Дрейфували на кризі. На Дніпропетровщині врятували рибалок. По обіді неділі поблизу села Шульгівка у Дніпровському районі відколовся лід. У крижаній пастці опинився 41 вудкар. На двох крижинах рибаків віднесло від берега на 150 метрів. На місце прибули поліцейські, рятувальники та водолази. Шістьох любителів зимової риболовлі врятували місцеві на власному човні. Решту з крижаної пастки визволяли рятувальники. Пришвидше, бо ж люди ще ждуть. Давайте, раз. Рятувальна операція тривала понад 4 години. Обійшлося без постраждалих. Від медичної допомоги вудкарі відмовились. Тут вийшло здесь, Дина там, все. Порвало лід. Просто в одну секунду, це навіть не то. Пока йшли, дивимося, там вже з берега вода. Ми сюди думали, що лід сюди ж подав, а його везли. Від берега отогнали. А це зупинилися вже там. А ще підете риболовити? А це нікуди, це ж не в тому-то діло. Як лід хороший тільки буде. Да. Ну так, такий 10 сантиметрів, це не лід.